Добрий вечір. В ефірі новини на Я Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаїві запрацювала програма безкоштовного протезування. Вперше цьогоріч породілля залишила немовля у віконці життя. Завідувачка поліклінікою обласної дитячої лікарні закликала батьків робити щеплення дітям. Станом на 18 серпня в Миколаївській області виявлено 24 нових випадків COVID-19. Всього захворіло 856 людей. За добу одужало 8. Нових летальних випадків немає. 20 у місті Миколаєві, по одній людині у Вознесенському районі та в Миколаївському районі і 2 людини у Очаковському районі. За вчорашній день виписано 8 осіб. Це з міста Миколаєва і Врадіївського району. В Миколаєві одужало 6 осіб, з них 4 особи знаходились на амбулаторному лікуванні, і по одній особі знаходились на лікуванні в обласній інфекційній лікарні, зараз центр інфекційних хвороб, і в лікарні МВС. У Врадіївському районі 2 особи знаходились на амбулаторному лікуванні. В Миколаїві на базі міської лікарні швидкої медичної допомоги запрацювала програма безкоштовного протезування суглобів. Наразі за такою програмою прооперовано 2 людей. Тетяна Ганчо – перша, кому зробили операцію в рамках програми безкоштовного протезування. Жінка травмувалася 8 серпня, зламала тазостегновий суглоб. В лікарні швидкої медичної допомоги жінці поставили штучний кульшовий суглоб. Я чувствую зараз себе хорошо. Я себе почуваю зараз добре. Для мене важливо, що я дуже швидко стала на ноги. Пересуваюсь за допомогою ходунків. Я знаю, що це довгий період і близько 3 місяців буду пересувати завдяки ним. Але я ходжу своїми ногами. Згодом буду працездатною людиною. Завжди боялась зламати шийку стегна. В мене є приклад. Знайома мені людина також так травмувалась. Ця людина залишилась калікою. І ось я на рівному місці отримала таку ж травму. Пацієнтку прооперували на 5-й день після госпіталізації. Вона пройшла передопераційну підготовку, здала необхідні аналізи. Хірургічне втручання тривало годину. Операцію робили за кордоном ліцензійною системою фірми «Юнайтед». Сюди входить суглоб та хірургічні інструменти, якими виконується операція, розповідає завідувач відділення травматології лікарні швидкої медичної допомоги Вадим Максимов. Операція складна спочатку, коли немає опиту у хірургів, ну, кожне важке втручання воно стає простіше і з опитом. Хворі починають ставати і ходити на слідуючий день після втручання. Да. У нас працює реабілітація цих хворих, працює інструктор лікувальної фізкультури. Такі операції в лікарні швидкої медичної допомоги щороку роблять близько 20. З минулого тижня їх виконують за бюджетні гроші. В лікарні є 66 штучних суглобів, з них 8 колінних, решта стегнові. Пацієнт може отримати штучний безкоштовний суглоб в разі травмування. Головне, щоб пацієнт пересувався до травми та не мав онкопатологій. Гарантія на протез 15 років, розповідає Олександр Дем'янов, директор комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради, міська лікарня. Лікарні швидкої медичної допомоги. Економія для хворих, а інколи це непідйомні кошти для сім'ї, це біля 60 тисяч гривень. Ми розуміємо, що при фінансуванні десь 50 гривень на добу на хворого, ми теж не можемо, окрім суставу, фінансувати ту необхідну кількість розхідних матеріалів медичних, які потребуються в ході виконання цієї операції. Тому ми пропонуємо тим хворим, які можуть забезпечити розхідні матеріали для цієї операції, додаткові, крім суставу, суглобу, внести в касу лікарні цю суму або придбати до родичам для того хворого, який потребує цієї операції. З міського бюджету на цю програму виділено 3 мільйони 600 тисяч гривень, розповідає заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк. В цій програмі працюють дві наших міських лікарні – це лікарня швидкої медичної допомоги
і лікарня, третя міська лікарня. Планові оперативні втручання і ендопротезування буде проводитись на базі третьої міської лікарні. В разі, якщо буде ситуація, що потрібно ендопротезувати пацієнта в екстрених випадках, то це буде проводитись на базі лікарні швидкої медичної допомоги. Нагадаємо, тендер по закупівлі штучних суглобів та спеціальних операційних інструментів відбувся у кінці червня. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вперше у 2020 році в Миколаєві спрацювало фікунце життя. Немовля завишли у міській дитячій лікарні номер 2. Більше у матеріалі Ольги Рудої та Юлії Фільмон. Це віконце життя – місце, де жінка може анонімно залишити дитину. 17 серпня о 8:45 у міській дитячій лікарні номер 2 пролунала сигналізація, що сповіщала про те, що тут залишили немовля. Ми відкрили віконечко і побачили, що там лежить дитинка. Була народжена дитинка, яка була завернута у ковдру, і був пакет з речами дитини. Ми дістали звідти дитину, поклали її на кушеточку і зробили дзвінок до поліції, щоб повідомити, що до нас стався такий випадок. Хлопчику, якого знайшли у віконці життя, 6 днів від народження. Дитина була спокійна, нагодована та чиста, розповідає лікарка-педіатр Наталя Данилко. При дитинці була записка, що звати дитину Тимур, дата народження 12 серпня, 12 годині 25 хвилин, вага при народженні 4300, зріст 52 сантиметри. І був пакунок з речами, там був одяг дитини, памперси були, вологі салфетки були і крем догляду за шкірою. У нього була защіпка на попку, вона ще, попок ще не відпав. Тому защіпка залишилася. Це говорить, що дитина була народжена в медичному закладі. Вікно життя у Миколаївській міській дитячій лікарні номер 2 працює з 2017 року. Це перший випадок у лікарні, коли ним скористалися, говорить директор міської дитячої лікарні номер 2 Олександр Дем'янов. Це, скажімо так, ініціатива для зменшення кількості нещасних випадків або, не дай Бог, смертей, які можуть статися в разі залишення дітей в небезпеці. Для запобігання цього в нашій лікарні є і функціонує це віконце життя. Зараз малюк переведений до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Тут він знаходитиметься місяць, говорить головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Дитина почуває себе добре, їсть, п'є, йому було зроблено ряд аналізів, вони всі в нормі. За ним закріплений пост, за ним дивляться. На сьогодні малюком займаються соціальні служби. Оформлюють усі документи, аби оформити його в будинок дитини, або хто виявив бажання його усиновити. Усього у Миколаєві встановлено 5 віконець життя. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Карантинні заходи – не привід відмовлятися від щеплення. Завідувачка поліклінікою обласної дитячої лікарні Людмила Тудой сьогодні у ході брифінгу закликала батьків проводити імунопрофілактику своїм дітям. За її словами, миколаївські лікарні забезпечені необхідними вакцинами. Інфекції найнебезпечніші, вони залишаються з нами поруч. І всі, і гепатит, і дифтерія, і кашлюк, і краснуха, і правець. Якщо не проводити імунопрофілактику в дитячому віці, то в дорослому віці і надалі це будуть великі проблеми. Тому що це праця, наприклад, збір урожаю, побутові якісь діти граються і йдуть якісь пошкодження, травми, то імунопрофілактика, і ще раз наголошую, це саме надієвіший засіб себе захистити. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.